Отже, поки за вікном тренер футболістів показує вершини педагогічної майстерності, ми розглянемо один з найфундаментальніших результатів абстрактної алгебри. Це за сьогодні другий найфундаментальніший результат. Буде ще один. Сьогодні день фундаментальних результатів абстрактної алгебри. Так звана теорема Келлі. Значить, як вона формулюється? Будь-який моноїд ізоморфний певному підмоноїду, моноїда усіх відображень над множиною. Тобто, для будь-якої структури, яка є моноїда, х ізоморфний деякого підмоноїду, моноїда усіх відображень на X за операцією колонізації. Другий пункт. А якщо X – це група, то вона ізоморфна якійсь підгрупі групи підстановок на X. Ну, власне, зазвичай теорема Келлі зводять до другого пункту, бо це для нас найважливіше, так? Що, власне, будь-яка група насправді лежить всередині групи усіх підстановок. Так? От. Але теорема Келлі більш ширша. Моноїд, насправді, перше твердження і для напівгруп працює. Так? Будь-яка напівгрупа теж ізоморфна якісь піднапівгрупі ось цієї структури на множину усіх відображень. От. Але моноїди частіше з'являються, ніж напівгрупи. Скажімо, будь-яку напівгрупу можна легко перетворити в моноїд. Або там вже є нейтральний елемент, або ми його туди вкидаємо, і він з'являється. Так. От. Ну, давайте доходити. Значить, ми почнемо з першого пункту. Так. Що ми зробимо? Ми кожному елементу множини x співставимо певну підстановку. Так, що я вас зараз не обманював. Тож будемо позначати із індексом А. Це просто x помножити на А. Ну, я сказав, підстановка, насправді, для довільного моноїда це не обов'язкова підстановка, це просто якесь відображення, так? На вході у вас елементи з X, на виході теж будуть елементи з X, так? От. Тоді, якщо ми розглянемо композицію таких відображень, точці x. Тобто композиція, нагадую, вона застосовується в тому порядку, в якому записані елементи. Тобто це буде πb від πa від x. Так? Тобто це буде x, який помножили на a, а потім помножили на b. Ну, тільки ось так, да? От. Але, ну, може все асоціативно, так. І виходить, що це буде π від АВ, від X. Так. Тобто виходить, що у вас
якщо ви візьмете відображення, яке буду позначати як всі, але велике, да, з множини x у множину усіх відображень, так, яке кожному елементу А співставляє відповідну підстановку, відповідне відображення ПА, от, то це гомоморфізм. Тому що фі відобутку елементів, псі відобутку елементів, дорівнює композиції відповідних відображень. Так. Тобто це виходить гомоморфізм. Ага. Тобто з х на множину усіх відображень у нас є гомоморфізм. Так? От, гомоморфізм у нас є ядро і образ, так? Щойно вводили. От, тільки ми для моноїдів їх не розглядали, тому зараз ми до цього апелювати не будемо. От, а ми скажемо, що? Що це буде не просто гомоморфізм, це буде мономорфізм, він буде ін'єктивний. Тому що якщо А не дорівнює Б, ну давайте розглянемо, що повертають наші підстановки BI і PB в точці Є в нейтральному елементі. Так? У нас PA в точці Є, це буде Є помножити на А, це буде А. PB в точці Є, це буде Є помножити на Б, це буде Б. Ну, відповідно, що на межі в цій точці наші підстановки будуть повертати різні значення. Значить, вони різні. Тобто в усіх інших точках вони можуть навіть співпадати, але от в цих конкретних за побудовою вони різні. Значить, це різні відображення. Значить, наша псі – це ін'єкція, це мономорфізм. Так? От. От. І тоді я ще можу сказати. Якщо я візьму образ псі, тобто множину усіх відображень, які відповідають всім елементам множини x, то цей образ буде ізоморфний вашому x. Чому? Тому що у вас є гомоморфне відображення, так? От. А воно ін'єктивне, тобто одному елементу х співставляється один елемент образі, одне відображення. От. А у вас зберігається структура операції. От. І відповідно, це буде селективне відображення, тому що тут з'являються тільки ті підстановки, у яких є прообраз, який елемент, який їх індукує. От. Ну, тобто, ми показали, що наша псі фактично є ізоморфізмом на ось цей образ, який є під множиною, звісно, x в степені x. От. Ну, залишилось показати, що це не просто підмножина, а під моноїд. Насправді, мені здається, іноді, що я просто повторюю доведення, тому що якщо у вас є гомоморфізм, там можна в будь-якому випадку показати, що структура моноїду буде зберігатися, структура групи буде зберігатися. Але давайте ще раз повторимо. Власне, що нам потрібно? Замкненість випливає з побудови. Тут тільки такі елементи, які з'являються в результаті операції X, і з властивості гомоморфізму випливає, що їх добуток елементів буде відповідати композиції підстанок. Тобто воно все буде. Асоціативність з побудови, знову таки, композиція асоціативна, множення тут асоціативне. Властиві гомоморфності кажуть, що теж неважливо, в якому порядку до чи після їх робити. От, результати будуть так, такі самі. Нейтральний елемент. Теж очевидно, у вас образ нейтрального елементу. Це буде x помножити на є. Це x. Тобто у вас пі є, це якраз і буде тотожнє відображення. От.
Оце буде нейтральний елемент. Нашого образу. Значить, наш образ – це чесний підмоноїд. Замкнено-асоціативний і нейтральний елемент персону. Ось. От. Таким чином, першу частину теореми ми довели. Так? Тобто, якщо ми будемо розглядати ось такі прості відображення, от, то вони перетягують структуру моноїда в множину усіх відображень. На множину. Окей, давайте другу розглянемо. Якщо довести другу частину, що нам потрібно сказати? Що якщо X-група, то ось ці PA будуть не просто відображеннями, а таки підстановками, як я це намагався казати протягом попереднього доведення. Так. Тобто, нехай у вас X – це група. І покажемо, що це PA, це підстановка. Ну, власне, як ми це покажемо? PA – це відображення з множини X на множини X. Очевидно, що множина X і множина X однакової потужності. Так? От. Тоді, якщо ми покажемо, що PA – це ін'єктивна штука, то вона автоматично стане об'єктивною. От. А, ну я, так, я молодець. Я постійно забуваю, що треба це уточнювати, тому що я працюю тільки зі скінченними множинами, так? Для нескінченних може бути всяке. Да, пам'ятайте, да, множина парних чисел має таку саму потужність, що множина усіх чисел. От. Це не те, що нам потрібно. Так, значить, що ми робимо? Значить, ще раз, пі з множини х на множини х, достатньо показати, що вона ін'єктивна, з цього автоматично буде виплата, що вона об'єктивна. Окей, значить, нехай у вас x не дорівнює y. Так, дивимось, pa від x, нехай воно дорівнює pa від y. Так, а що це означає? Що у вас x помножити на a дорівнює y помножити на a, і за правилом скорочення, яке в групах працює, а в моноїдах не працює. Да? От, звідси випливає, що x дорівнює y. Упс. Так. От. Тобто, якщо a – це оборотний елемент, да, для якого існує обернений, то у вас PA автоматично стає об'єкцією. Інакше бути не може. У моноїдах це теж працює, просто там не всі елементи мають обернення. Може взагалі жодного елементу не мати обернення. В групах всі елементи мають обернення, тому звідси випливає, що PA – ін'єкція. А звідси випливає, що об'єкція. На. І таким чином множина образів, да, оцих підстановок PA, це тепер буде підмножина множини підстановок на X, да, не усіх відображень, а конкретно підстановок. Так? От. І ми фактично вже довели, що ця байда буде моноїдом, так? Тільки тепер це буде підмоноїд симетричної групи. І залишилось тільки довести, що вона буде і півгрупа під групою, так? Тобто, що у вас для кожного елементу всередині псі буде існувати обернений елемент, тобто обернена підстановка теж буде належати цій множині. Ну, давайте це покажемо. Так, що ми робимо? Якщо ми візьмемо пі від а в мінус перший, а потім пі від а і від х, то це буде x помножити на a мінус перший. І знову таки, за асоціативністю можемо спочатку a-шки перемножити. І далі, що це буде просто x. Так. Тобто, якщо ви візьмете композицію pa
і пі від а в мінус першій, то у вас вийде тотожна підстановка. Це означає, що ось ця байда – це обернена підстановка до цієї байди. Так? Тобто підстановка, обернена до пі а, це підстановка, яку генерує а в мінус першій. От. Таким чином, в множині псі від х будуть не ті, ну, оскільки у вас х – це група, для кожного а обернене теж належить х, значить і підстановка, яка відповідає а мінус першому, буде належати псі від х. Значить, для кожної підстановки в псі від х буде і обернена підстановка теж псі від х. Все. Це підгрупа. От. Ну от, власне. Значить, теорема Келлі несе фундаментальний характер. Чому вона несе фундаментальний характер? Ще раз. Тому що ми щойно показали, що ви можете взяти множину чисел, множину функцій, множину рядів, множину поліномів, множину стільців, множину планет сонячної системи, множину сікуляк, всі ці множини разом взяті, ввести операцію, яка задає структуру групи, і все одно, так чи інакше, воно перейде в симетричну групу підстановок. І якщо ваша множина скінченна, перенумеровуйте елементи, і це буде множина, симетрична група підстановок над числами від 1 до якогось числа n. От. Тому нам не треба досліджувати абсолютно усі групи. Вони всі ізоморфні, якісь підгрупі групи підстановок. От. З моноїдами те саме, тільки ми тепер повинні розглядати не тільки біективні відображення, не тільки підстановки, а усі можливі відображення. От, відповідно, множина розширюється, структура теж трішечки модифікується. Про напівгрупи я казав, теж працює. Це дуже круто насправді, що ми можемо зосередитись на одній конкретній групі, а всі інші будуть так чи інакше, ну просто як з точністю до ізоморфізму повторювати ці властивості, які тут є. Ось. Да? Добре. Так, тому тут цю частину, тут буде окрема частина про теорему Келлі, тому що це круто. От. А ми перейдемо до інших речей.